«Укрзалізниця» розраховує перевезти 46 мільйонів пасажирів у літній період. Про це заявила Державна адміністрація залізничного транспорту. Щоб не утворювалось черг, на період очікуваного збільшення пасажиропотоку планують відкрити 160 додаткових кас для оформлення проїзних документів. Зокрема, на Донецькій залізниці 20, Одеській 10, Південній 17, Південно-Західній 30 і Придніпровській залізниці 83 каси. Крім того, планується відкрити 7 пересувних кас.